Вітаю на каналі YouGames. Мене звуть Ігор, зі мною поряд Ілля. І ми будемо сьогодні грати у настільну карткову гру, навіть не просто настільну, а живу карткову гру Marvel Champions. Вже ми трошечки в неї пограли, і я сподіваюся, трошечки набралися досвіду. Але нам ця гра подобається, і навіть купили ось такі фігурки. Ну, давайте почнемо з того, що хто за кого, хто сьогодні буде грати. Ну, Ілля сьогодні буде грати за Тічало, він же Чорна Пантера. Да? І в нього є ось такий, ось така Чорна Пантера, яка буде йому допомагати в цій грі. Ну, більш детально познайомимося вже по ходу гри, зрозуміємо, хто що буде робити. В мене сьогодні жінка Галк. Отак от. Буду зеленою жінкою. І ми будемо битися проти Носоріга, будемо битися на звичайному рівні складності, тобто перша і друга стадія Носорога. І будемо його намагатися перемогти цього лиходія. Він буде у нас ось таким, да? трошки це інший хлопець, але теж лиходій, тому буде уособлювати цього лиходія. На жаль, в мене варіантів ось такого немає, але я думаю, що і так впораюся. І для того, щоб завершити приготування, ми маємо зрозуміти, що в нас відбувається в нашому сценарії. Напролом! І це основний план. Він єдиний у Носоріга, тільки один. Носоріг атакує будівлю щита. Тут написано вміст. Ми якраз саме так і зібрали колоду. Це Носоріг першого і другого рівня. І це набір сутичок стандартний плюс загроза вибуху. Ну і підготовка перегорніть на стадію 1Б. І тут 7 загроз на одного героя, тобто 14 загроз. Якщо назбирається, то ми програємо. А що ж, в принципі, тут відбувається? Носоріг намагається пробити стіну будівлі і вкрасти партію вібранів. Зупиніть його. Якщо ця стадія плану досягає цілі, гравці програють у грі. Ось так. У Носорога 14 життів за одного героя, і ми йому, відповідно, вже накрутили 28. Тобто на двох це 28. Ми відклали в сторону наших ворогів особистих і маємо наші зобов'язання, відповідно, затасувати у колоду. Так само і у пантери, та сама історія, ми будемо затасовувати їх зараз у колоду сутичок. Але сподіваюся, вони все ж таки не прийдуть. Ну, це гра, подивимося. Так, і пантера починає з 11 життями, і жінка Галк починає з 15 життями. Ну, в принципі, ми готові вже починати, всі приготування ми завершили, і починаємо, беремо, оскільки тут в мене написано, що розмір руки 6, так само і у Тічали, тому беремо по 6 карт. Раз, два, 3, 4, 5, 6. І ми можемо зробити так званий муліган, да? Тобто ми можемо скинути карти, якщо я нам не прийшло. Це робити. Ти будеш це робити, добре? 3 карти буду скидати. Угу. І буду брати ще 3 карти. Все, я взяв. І це дуже погано. Я теж 3 карти скину. У мене дуже погано. Ну, будемо щось робити. Раз, два, три. Воно якби добре, але воно дуже погано. Так добре чи погано, визначайся вже. Ну, я цими картами, такі ж карти, ну, краще воно таке собі. Ну, добре, ти починаєш твій хід, давай. А я не знаю, що мені робити з цим. Ну, чесно. Ну, по-перше, ти можеш використати властивість я не буду. Тічали, да, і тут підготовка, знайдіть у колоді апгрейд з характеристикою Чорної Пантери, додайте його в руку, притасуйте свою колоду. Можете мені так сказати, це буде четверте.
Ну, добре, якщо в тебе ти зібрав вже всю купу своїх апгрейдів, то давай навішуйся швидше, тому що ти нам знадобишся в повному костюмі. Так, да, але я можу грати тільки Вакандою. Ладно, нічого страшного. Давай тоді. Напевно, ось це я буду грати за дві Ваканди. Так, це в нас апгрейд, і це вібраніумний костюм, броня Чорної Пантери. І вона буде спрацьовувати тільки тоді, коли будуть гратися ось такі карти, які зараз Ілля скидає. Ну, мабуть, він знає, що він робить. Я знаю, тому що добре. Апгрейди скидати не хочеться. Добре, але використовувати апгрейди без Ваканди неможливо. Да. Ну, я сподіваюся, він знає, що він робить. Далі, що ти ще робиш? Сюди. Ось ти перетворився на Чорну Пантеру. Ось така у нас Чорна Пантерка. Два знешкодження, два атака, два захист. І є властивість удар у відповідь. Тобто, коли його будуть бити, він буде царапати того ворога, який Ответ. Буде бути. Атакувати мене – це атакувати Ваканду, каже Чорна Пантера. Давай, напевно, я йому на дві рани скажу. Тобто, ти використовуєш базову атаку і б'єш на два. Далі. Все. Оце і все? І ти лишаєш карти? Да. Ну, добре. Якось так прийдеться. Ну, добре. Що ж робити? Ну, мені не дуже повезло. Так, ну що? Ну, мені взагалі не повезло з картами, тому буду щось намагатися зробити. Ну, по-перше, я переходжу в стан жінки Галк. І тут є дуже кумедна штука. Ти що, культуристка? Реакція. Після того, як змінили свій вигляд на цей, завдайте два поранення ворогу. Я двометрова яскраво-зелена жінка. Люди витріщаються незалежно від того, як я одягаюся. Каже жінка Галк, і ми автоматично наносимо два поранення носорігу. Там же 24 залишилось. Так. Але це не все. Оскільки є зараз можливість, жінка Галк використовує свою базову атаку, б'є на 3. Раз, два, три. 21 життя. Але мені здається, цього замало. Тому за оцей ресурс я граю ось таку карту. І це удар. Раз, два. Це подія, навичка, реакція. Використавши базове вміння атаки, розвини жінку Галк в готовність. Я не терплю хамів. Отак. Каже жінка Галк, і знову повертається в, так сказати, бойовий режим. І знову атакує. Раз, два, три. Тобто хам? Ну, судячи за все, ще той хам. Тому що, знову ж таки, за оцей ресурс граю ще удар. Раз, два. Ну, не дуже любить хамів. Тому ще раз б'є. Раз, два, три. От так, вже 15 одиниць життя лишилося, але, на жаль, в мене немає тих карт, які мені дуже були потрібні для підтримання темпу. Тому, незважаючи на такий сильний початок, я думаю, далі буде складніше. І на цьому все. На цьому ми закінчили, і тому ми маємо добирати. Фаза наша дій закінчилася, ми маємо добирати. В тебе на добір розмір руки 5, тому ти добираєш до 5, а в мене тільки 4. Тому я добираю тільки 2 карти, тому що 2 в мене вже були. Ось так якось. Все, розвертаємо свої карти. Мені взагалі не фартись. Так, і тепер активується наш лиходій. І спершу він просувається трошечки план, зловісний план, і він буде зараз бити. Коли він буде бити, в нього є базова атака, і ми маємо відкривати карти підсилення і дивитися, що буде відбуватися. Я зараз не буду захищатися. Ти не будеш захищатися, і носоріг б'є, тут цілих 2 значки на підсилення, тобто він б'є 2 плюс 2 на 4. Тобі 4, а оскільки в тебе є оця властивість удар у відповідь, ти дряпаєш його у відповідь. Далі він буде бити мене, я не захищаюся, і це так само удар на 4,
Але в мене... тобі якось це... Але в мене ще 11 життів. І нічого далі не відбувається. Далі в нас останній етап – це... Сутички. Сутички, так. Да, карти сутички. Ми відкриваємо по одній карті сутички. Давай, по черзі. І це дуже підступна карта. Тіні з минулого. А завжди, будь ласка. Давай, постривай, я покажу, що тут відбувається. Це дуже підступна карта, тому що при розкритті розкрити відкладеного осторонь посіпаку з набору запеклого ворога. Він стає вашим посіпаковим нападником, розкрийте побічний план з цього ж набору і введіть його в гру. Затасуйте решту карт запеклого ворога в колоду сутичок. Якщо ця карта не вводить посіпаку запеклого ворога в гру, вона отримує наступ. А це лукавство? Це лукавство. А я можу це відмінити? Відміняй. Ось так. Є дуже сильна карта, станьте позаду, каже наша пантера, і втручання героя. Коли розкривається карта лукавства з колоди сутичок, скасуйте її ефект при розкритті. Натомість вас атакує лиходій. Увага, громадяни, відійдіть назад. Ну, я буду захищатися. За оцей ресурс, правильно? Так. Ну, я буду Ти будеш захищатися, він тебе атакує. В нього базова атака 2 і плюс 1, тобто на 3. Тебе захист 2, і він наносить тільки одне поранення. Але... Зато відмінив цю штуку. Да. І, на жаль, це підсилення, дуже сильне підсилення, в атаку прикріпіть до носорога і примусове втручання. Коли носоріг атакує, атака отримує надмір. Тобто надлишкові поранення союзникам від такої атаки будуть завдані гравцеві, які його контролюють. Після такої атаки скиньте цю карту у відбій. Тобто, і вона... він буде тебе бити, знаю. Тобто він, цей апгрейд одноразовий, але дуже сильний. Тобто вже в нього атака на 5. І останнє, передається жетон першого гравця, тепер я перший гравець. У мене проблемка. Я нічого в цьому ході не зможу. Це дуже погано. Ти абсолютно не допомагаєш в битві з носорігом. Зараз тільки жінка Галк намагається щось витягнути звідти. Мені карти не йдуть. Тоді за силу агресії. Це карта, яка, коли ми граємо... якусь іншу, коли ми використовуємо як ресурс цю карту для іншої карти агресії, то ми отримаємо додатковий ресурс. І я хочу зіграти ось такий апгрейд, і це бойове тренування. Він буде додавати плюс одну атаку до вашого героя. Тоні, вона знову застаре, каже якась Дженет Ван Дейн. І я, відповідно... Тепер ти будеш бити на цілих 4. Відповідно, у мене є апгрейд. Ось так. І на цьому все. Я більше нічого зробити не можу, крім того, що вдарити на цілих вже 4. Раз, два, три, 4. А мені цікаво, а ці апгрейди можна іміти 2? Ну, 2 таких апгрейди на одному. Тут хоч... так, максимум 1 на гравця. А, ну ладно. Тут написано, максимум 1 на гравця. Так, твій хід. Ну, я нічого не можу зробити. Добре, що ти робиш? Нічого. Взагалі? Ти взагалі карти не витрачаєш? Нічого. Це дуже сильно вплине на нашу гру, і, скоріше за все, ми програємо. Я розумію, ну, окей. Але скидати зараз апгрейди. Ну, а що робити? Приймай рішення. Краще скинь якийсь апгрейд, але постав собі інший апгрейд, ніж просто пропусти хід. Це, ну, в цій грі це темп дуже важливий. Ти же знаєш. Ми ж трошечки вже пограли в цю гру. Ти прокрутиш свою колоду і зможеш взяти свій апгрейд назад. До тих пір... Окей. Давай спробуй. Добре. Добре. Тоді добираємо карти. Я 2 карти добираю. Один. Отлично. Тож те, що я і хотів. Я добираю карти, і в мене повертається жінка Галк. І тепер фаза лиходія. Ну, по-перше, приходить ще 2 загрози. І тепер він мене буде бити, але з дуже серйозним підсиленням. З дуже серйозним підсиленням. І це прям буде боляче для мене. Це прям буде боляче для мене. Але що робити? У мене 11 життів, я витримаю. Він б'є плюс 1, тобто на 6.
І ця скидається. І половину від залишку, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, половину від залишку вже в мене нема. Далі він атакує тебе, але вже без цього підсилення. Але я хочу захищатись. Захищайся. Він тебе б'є на 4. Тобто на 2. І пробиває на 2. Мені нічого взагалі це не подобається. Туди, пожалуйста, одного. Да, точно. Ти ж його трошечки подряпав. Хоп, в нього вже 9 життів. Так, і в нас сутичка. Ця страшна карта. Я міцний, кричить Носоріг. Нужбо сміливіше, каже Носоріг. І при розкритті надайте Носорогу карту стану міцність. Ця карта отримає наступ. Міцність, тобто замість наступного отримання поранень, незалежно від кількості, просто скиньте цю карту. І наступ, наступ говорить про те, що я беру ще одну карту. І це чвал. І це дуже, дуже погано. Неймовірно погано, тому що при розкритті, якщо альтер-его, то буде наступ, а я герой. Носоріг вас атакує, якщо така атака завдає поранення персонажу, він отримує оглушення. Ну, я буду захищатися, варіантів в мене нема, тому що я можу... Померти. А, хоча стоп. Ні, я не буду захищатися, я не помру. Ти певен? Але я отримую оглушення. Да, да, да. Саме так. Я... Він мене на 4 атакує. Раз, два, три, чотири. Одне життя, да. І я отримую оглушення, а оглушення це в нас говорить про те, що замість наступної атаки цього персонажа просто скиньте цю карту. Ось так. Ось так мститься мені Носоріг за те, що ти нічого не робив. І в тебе чвал. Мені щось здається, що... Ну, давай ризикнемо. Ну, я нічого не бачу. Давай ризикнемо. О, я ж буду. Дві рани тобі прилітає. Щось мені здається, треба йти лікуватися. І тепер до тебе переходить жетон першого гравця. Так. Я або можу прокачати ось це. Ні, дивись. За вібрані я ставлю собі ось такий апгрейд перший. Так, це тактичний геній і спецвластивість. Знешкоджування. Заберіть одну загрозу з плану або дві загрози, якщо це останній крок ефекту. Потім я хочу за міць. Так. Ой. Зірати ось такий апгрейд. Добре. Енергетичні кінжали і тепер Чорна Пантера зможе ще й користуватися енергетичними кінжалами. Але не факт, тому що щось мені здається, що не, ми навряд чи щось тут вже зробимо, тому що ну, ти переходиш в альтер-его. Це зрозуміло. Ну, це зрозуміло, так. Так. Так, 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 так. А ти що робиш? Я скидаю дуже сильні карти як ресурси для того, щоб зіграти пекельну кішку. О, це добре, добре. Чому? Тому що хоч якось треба боротися з ось цим. Так, а до речі, він же ж тебе атакував з... Правильно. А ми забуваємо. Він атакував тебе з чвалом, правильно? Правильно. Ти маєш отримати оглушення, а в нього знімається міцність, тому що ти його у відповідь атакував. Правильно? Ну так. Да. Отак, не забуваємо. В мене моя пекельна кішка. Вона може знешкоджувати на 2, може атакувати на 1. І як дію, заберіть пекельну кішку в руку. Оберніться, джентльмени, і зустрічайте пекельну кішку. Я хоч трошечки знешкоджу цей зловісний план, тому що буде дуже боляче нам, якщо я цього не зроблю. Все, я все зробив, тому, крім того, крім одного, я переходжу в альтер-его і виконую лікування. На 5 лікуюсь. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось так. В принципі, я все. І ти все. Добираємо. У мене тепер 6. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. До речі, непогано. Так. Розвертаємося.
І настає фаза лиходія, і перед тим, як буде покладено сюди загроза, в мене є, оскільки вона юрист в мене, да, в мене є дуже цікава властивість. Протестую. Втручання, коли на основний план треба покласти загрозу, зменшити її кількість на один. Я можу перетворитися в галка, якщо забажаю, але те, що я так можу зробити, не означає, що це варто робити. Ну, вона поки що оглушена. Але тут всього одне поки що додається, одна загроза додається, тому що моя властивість працює. І далі. Оскільки Чорна Пантера знаходиться у вигляді альтер-его, то Носоріг не звертає увагу на звичайних людей і втілює свій план. В нього вже є планування на один, плюс підсилення на нуль. Ну, слава Богу. Тобто тут тільки на одиночку. Те саме відбувається і зі мною. Оскільки я теж вже у вигляді людини, хоч і зеленої, але людини, і він теж втілює план. Один плюс один. Два. Тобто, фактично, в нас вже 6 загрози з 14, які призведуть до нашої поразки. І тепер сутичка. До тебе приходить найманець Гідри. Він охоронець, і допоки його не перемогти, не можна наносити рани безпосередньо лиходії. І що тут робить Гідра? А в мене знову міцність. І знову це наступ. І, на жаль, адвокатські справи – це моє зобов'язання. Я маю його самостійно розіграти. І я маю витратити час для того, щоб закрити свої питання адвокатські. Да? Виснажити. Я можу виснажити Дженніфер Уолтерс. І взагалі вивести цю карту з гри. Або покласти на основний план один жетон прискорення, скинути це зобов'язання у відбій сутичок. Тобто, він може до мене ще повернутися. І тут питання, що краще зробити. Або все ж таки мені підлікуватися і потім піти далі, далі щось робити, кудись когось бити. Сутичка трошечки сутичка. Ну, я за допомогою пекельної кішки зможу трошечки прибрати. Пантера, ти зможеш прибрати? Ти не зможеш, ти будеш лікуватися. Ти будеш лікуватися. Я можу це зробити, але... Ти, скоріш за все, будеш просто лікуватися. Що ж його робити? Ладно, я приймаю рішення, що окей. Буде один жетон прискорення, і я скидаю це сюди, для того, щоб я зміг використати максимально, підлікувати свою... Хоча... Ну, давайте я зараз подумаю. Угу. Так, я думаю, що все одно це потрібно робити. В мене плани грандіозні. Не? Може так. Виграти плани? Плани для виграшу? Та мені хоч трошки темпу набрати. Так. Все. І тепер у нас переходить жетон першого гравця до мене. І я буду ходити. Ну, почнемо з того, що я лікуюся на 5. І це в мене вже буде 11 життів. Підлікувалися на 5. Звісно, пекельна кішка отримує ще одне поранення, але знешкоджує дві загрози з плану. Знімає. А ти будеш її забирати? Так. І тепер я перевертаюсь. І в момент, як ви пам'ятаєте, в момент, як я перевертаюсь, маю нанести два поранення. Але оскільки він міцний, на йому не наноситься ці поранення, і він... Просто скидається ця картка. Так. Добре. Тоді я хочу зробити дуже важливу річ. Я за оці три ресурси граю ось такий апгрейд. І це сфокусована лють навичкам. Дія героя. Виснажте цю карту і отримайте одне поранення. Візьміть одну карту.
Так само, як і Брюс, я думала, що можу контролювати свою силу, свою лють. Ага, тобто це Брюс? Так. Так, Брюс Беннер, якщо бути точним. Бо він у мене отут є. Так, і я хочу скористатися цією історією. Я виснажую цю карту, отримую одне поранення, але беру одну карту. І ця карта допоможе мені за два ресурси вивести пана Галка у гру. Ось такий у нас. Ух, Брюс Беннер. Це там кузен, чи хто там він для неї? Він б'є на три. Він б'є на три. І, в принципі, він може зараз твого нападника і вбити. Або бити, наприклад, ти будеш продовжувати знаходитися в стані... Я буду лікуватись. Ну, ти полікуєшся тільки на 4, тобто в тебе буде 6. Твої плани, скажи мені. Завжди, я зараз думаю. Ти будеш у вигляді альтер-его ще, чи ти будеш повертатися у вигляд героя? Якщо я ось так зроблю... У мене взагалі нічого не виходить. Ти будеш у вигляді альтер-его. Ти будеш у вигляді альтер-его. Добре, тоді Галк буде атакувати носорога, затримує за це одне поранення, але в нього є своя специфіка. Я маю скинути карту, подивитися, і що це означає. Я скидаю карту з фізичним ресурсом, і це означає, що задайте два поранення ворогу додатково. Тобто, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Це найкращий варіант, до речі, який міг мені випасти. І він випадає. Добре. Я всі карти розіграв. Слухай, а може психануть і взяти цю карту? А от завжди, перебачення, підготовка. Найдіть у колоді, я ж це не грав. Так, але це при підготовці, ти вже не можеш це зіграти, да. Давай я психую, я ставлю собі маєток месників. Да, я скидаю Шурі, але... Яка мені б зараз допомогла би, але... В мене ось... Для чого тобі? В тебе і так вже три апгрейди є. Якщо три останні. Один, то немає значення. Два, три і чотири. Угу. Добре. Ось так. Потім задію його. Угу. Ось сюди. Добре. Давай я лікую, звісно ж. Угу. І на слідчому ходу я вже зможу, в принципі, виходити. Все? Так. Ти походив? Раз, два, три, чотири. Я тільки 4 карти беру. Угу. Так, ну добре. А я в альтер-его, тобто в мене 6 всього. Так. Так. І тепер дивимося. А до речі, ти розігрував його? Кого? Так. Да. Так, приходять ще дві загрози на наш план. У нас вже 7. Тепер мене він буде атакувати. Мене він буде атакувати і хай атакує. Хай атакує. І це на 4. Атака на 4. Раз, два, три, 4. А в тебе скільки? 6. Тебе не атакує, він займається втіленням свого підступного плану. І це на 2. Ой-ой-ой. Да. Це не втілює у нього, ну. Абсолютно вірно, він займається тільки охороною свого боса і не чіпає. В мене є сутичка, і це побічний план. Розбивай і забирай. Носоріг вламується і починає грабувати. При розкритті покладіть сюди додатково один жетон загрози за героя. І оцей символ небезпеки здавайте плюс одну карту сутички під час фази лиходія. Тобто ця історія буде нам дуже сильно шкодити. Тому що буде додавати додаткову карту. В тебе сутичка. Ця карта треба. Так, да. Якщо у вигляді альтер-его, то вона отримує наступ, так? Ця карта отримує наступ. Так. Щось я дивлюся дуже швидко. Ця карта отримує наступ. Дуже швидко зараз пролистається колода. О, план. Скільки?
план просувається, і лиходій втілює план на скільки? На один. Слава Богу, тільки на один, то і ну, тут вже 10 з 14. Є великий шанс програти. Поки ми втратили цілих кілька, я не знаю, там три ходи точно ми втратили. Я думаю, що цей темп нам гра не пробачить. Все? Так, да, все. Тоді я лікуюся. Добре. У мене 10, тому що в мене було 6. Потім я переходжу ось сюди. Потім я задію моє такмешників. Ну добре. Потім я хочу зіграти собі. А тебе треба відлікувати? Ну дивись, ну я не проти, в мене 6 одиниць здоров'я, я не проти, щоб мене хтось підлікував. Я можу тобі зробити, в принципі, медкоманду. Ти подумай, чим знизити загрозу. У мене є чим. Мене добре, є чим. Добре. Я хочу поставити ось такий апгрейд. Добре, медкоманда. Так, коштує 3, підтримка. Ось так, за оцей. Угу. Сила захисту, тому що тут подвіюється. Добре. І все. І в тебе 3 жетончики. Правильно, я хочу тебе ще підлікувати. Ну добре, задіюєш, один жетончик скидається і 2 рани лікуються, так. Потім за першу допомогу... А може ти не мене полікуєш? Може ти мені пекельну кішку полікуєш? Давай. Давай. Давай мені пекельну кішку краще, отак. Да. Угу. Вона буде знешкоджувати хоч щось. І далі я за ось цю Ваканда навіки. Так, скинув один ресурс і граю Ваканду навіки. Да? Що це за карта? Це завдяки цій карті розігруються всі ті апгрейди, які костюмчик тої Чорної Пантери, який є. Дія героя. Виконайте спецвластивість кожного апгрейду Чорної Пантери під своїм контролем в будь-якому порядку. Да? Це важливо. Ну, давай. Так, давай, напевно, перемістіть одне брат з вашого героя на ворога. Давай, наприклад... Ось це перше буде. Так. Тобто один я лікую. Угу. І, наприклад, ось цьому прийде. Добре. Ось цю карту мені треба зіграти останній, тому і завдайте одне брання виході та кожному посіпачі нападнику цього гравця. І ще угу. Один. Один? І туди один. І сюди один. І потім. Заберіть одну загрозу з плану або дві загрози, якщо це останній крок ефекту. А да, це останній крок да. Ефекту, тобто я знешкоджу дві. Угу. Ось так. Добре. Допоміг хоч якось? Ну, думаю, що допоміг, так. Да. Думаю, що допоміг. Тепер давай зробимо наступним чином. Тепер давай зробимо наступним чином. Почнемо з того, що... Пан Галк буде бити носорога. Оп, і ми скидаємо, і це в нас молнія, жовтий ресурс, енергія. Це не дуже добре, але спочатку ми наносимо 3 ураження носорогу, і тепер він друга стадія. І тепер при розкритті знайдіть в колоді або від бою сутичок побічний план «Розбивай і забивай». Забирай, а він в нас. А він в нас, тому він просто каже «Геть з мого шляху!» і стає трошечки сильнішим. Ми його, здається, розлютили. Але в нього тепер вже 15 за одного героя, тобто в нього вже 30 життів. Отак. Тепер ми маємо розіграти оцю нашу енергію. Дуже енергічний Галк. Завдайте одне поранення кожному персонажу. Давай почнемо з наших персонажів. Мінус один тобі. Один прилітає ось сюди. І помирає. І він відлітає. Я далі. В мене. Тобі. Жінці Галк. Йому ж прилітає. Тобто Галку. Прилітає пекельні кішки. І безпосередньо носорогу. Тобто на 4 він вдарив. Правильно? Ну так він і нам. На цей трошечки.
Так, далі. Далі ми будемо робити наступну історію. А далі ми будемо робити наступну історію. У мене є, тобто, ось такі два ще ресурси. Я можу потім... Ти зараз пекельницю ще раз можеш зіграти, там, нашкодити два. І потім я останнім, якщо захочу, я можу тебе опікувати. Я граю пекельну кішку і знімаю ось тут дві загрози. Ось тут дві загрози, да, для того, щоб трошечки відтягнути, бо буде нам бобо. Далі, я хочу зіграти дуже цікаву історію. Я трошечки знизив, для чого? Для того, щоб ми не програли, для того, щоб я зміг зараз перейти в жінку Галк. Але перед цим, маю на увазі Вальтер-Его з жінки Галк, але я перед цим використовую цю свою властивість і отримую додаткову карту. І тепер дивіться, тепер я за ось ці чотири ресурси, так само граю маєток месників собі. Так. Для того, щоб в мене щось було... Були карти. Щось було на атаку. Коли я буду у вигляді жінки Галк. І тепер я переходжу в альтер-его і лікуюся на 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, я у вигляді альтер-его. Карту... толку з неї немає зараз, бо брати її не буду. Все, ми походили і добираємо. Тепер в мене 6, раз, 2, 3, 4, 5, тому що одна в мене була. Так, ну будемо щось з тим робити. Які незвичайні карти, які мені зараз взагалі не потрібні. Так, і ось так. І тепер дивимося на нашу історію, що у нас тут відбувається. Ти зробив, да? Угу. Тепер у нас фаза лиходія, і ми пам'ятаємо, що вона протестує проти того, щоб викладалося багато загрози. Тому просто ось одиничка загрози. Далі носоріг тебе атакує. Ти будеш захищатися чи не будеш захищатися? Не буде захищатися, добре. І він тебе атакує на 4. Ой, я ж недавно підлікувався тут. Ну да. Мене не атакує, тому що я у вигляді зеленої людинки, і він просуває план і просуває його на цілих 3. Це погано. Це погано. Це дуже погано. Я навіть ніяк не зможу його. І це знову 10. І тепер в нас в тебе тепер за рахунок цієї карти цілих 2 карти сутички, в мене 1. Поїхали. Носоріг лікує. І тепер дивіться. Нам пощастило свої карти не стримати. При розкриті носоріг лікує 4 поранення. Якщо таким чином не вилікував жодного поранення, ця карта отримує наступ. Він може полікувати тільки одне своє поранення, але все ж таки він лікує. Думаю, що можеш мене спинити? Яке посміховиськ, каже носоріг такий. Зухвалий хлопець. Давай наступну. Ой. О, і це, да, це боляче буде. Знову ж таки, це в атаку, підсилення це на 3, він сам на 3. Ну, нічого страшного. Все гаразд. Я все прорахував. Ні, не все. Ні, не все. Чому? Тому що, хоча ні, хай буде все. І тепер в мене вже є оглушення, да, це фальшива тривога. Мало мене оглушити. Але якщо ви вже були оглушені, ця карта отримує наступ. І тому приходить до мене підривник Гідри. І коли він до мене приходить, я маю обрати або отримати 2 поранення, або покласти 1 загрозу на основний план. Я, звісно, обираю отримати 2 поранення, тому що нам загроза точно не потрібна. Ось так. Ось так. Так, тепер я буду першим гравцем. Можна попросити? Можеш мене попросити? Це дія? Так, це дія. Так, я можу тебе попросити виконати оцю дію. Але перед цим, ну, на пекельну кішку. Ага.
Давай. Скидаєш. Медкоманда пішла лікувати пекельну кішку, тому що це важливо, це потрібно. Це нам дуже потрібно. Забігай. Так. О! О! Яка цікава цікавість. Яка цікава цікавість. Добре. Добре. В мене потім буде якраз... Ага. Я хочу зіграти свій маєток месники, взяти ще одну карту. Добре. І мені здається, я зараз зроблю прям все... Може і зроблю. Я можу тобі дати, можливо, маєток. Давайте спробую розіграти. Спочатку я розіграю пекельну кішку, і вона знімає звідси дві загрози. Далі. Треба ж бити того носорога. Як-ніяк. Як ти це хочеш робити? Далі. Я переходжу в режим жінки Галк. Перейшов в режим жінки Галк. І дві рани я маю нанести. Та я думав, що ось цьому, а потім думаю, а чи це буде правильно для мене, чи ні. Ні, це буде... А хоча... Ну, ти можеш його вбити, ти можеш тому вбанути. Хоча, ні, я його таки буду вбивати цими двома і... Одразу граю наздогнати того підривника гідри, наздогнати їх знешкоджування. Реакція знешкоджування. Після того, як атака вашого героя перемагає ворога, заберіть дві загрози з плану. І тут питання в тому, що а чи зможеш ти потім забрати, наприклад, звідси? Чи все ж таки забирати? Я це зроблю. Чорною пантерою, своїм базовою дією. Два можу звідси зараз зняти. Щоб ми позбавилися ось цієї карти, наприклад. Тут у нас зараз 6, 7, 8. Окей, давай ми отак от зробимо, щоб ми позбавилися ось цієї карти. Добре? Ну, добре. Все? Ні. Це ж тільки початок. Далі. Далі в мене пан Галк буде бити носорога. Він отримує поранення і, на жаль, це ментальна штука, скиньте цю карту у відбій. Тобто, він просто завдав раз, два, три рани. Ну, нічого, він і так дуже, дуже кльово себе відіграв. Так, добре. Далі що? Добре. Так, мені це вже не дуже подобається. Те, що відбувається за. Те, що буде відбуватися зараз. Так. Ну, добре. Можливо, потрібно навіть так зіграти. Як? Зараз я думаю, як це правильно зіграти. Ну, я можу зіграти. Я просто можу його оглушити, але він тоді не буде бити. Він не буде бити мене, але буде бити підсиленням тебе. Ага. В тебе 6 одиниць здоров'я. Я буду на 2 захищатися. А він на 6 базовим б'є. Тобто, ага. висока вірогідність того, що він тебе просто приб'є. Ну, так. Але ти можеш, наприклад, перейти в альтер-его. Знову? Да, і не отримати від нього це пошкодження. Але ще буде це і капати. Буде, але тут 8, я думаю, що ми витримаємо. 8? 10? І вопрос, скільки от мене ще додається? 10, ну так, да, 14, тут, ну, 4 навряд чи прилетить. Хоча, ну, є ризик того, що прийде і щось туди прилетить.
Ладно. Можемо ризикнути. Ладно, якщо ти боїшся так Ні, ризикувати, давай спробуємо. Давай Чого? тоді зробимо трошки по-іншому. Ти чуєш? Ну, ні, ну слушай, ми можемо спробувати. Тобто, якщо нам повезе, то ми зможемо там ще пройти. Правильно? Я за ось ці три ресурси граю собі тигру. А що вони зараз робити будуть? Приймати на себе цей удар, ну, щоб тобою не ризикувати. А, дякую. Щоб тобою не ризикувати. Так, і жінка Галк тоді, ну, буде позбуватися, мабуть, оглушення. Що робити? Варіантів небагато у нас. Давай вона просто буде атакувати, таким чином вона позбулася оглушення. Все. І я все. Так що, мені вольтарею не переходити? Ні, ну, вже не переходь. Ми ж домовились по-іншому. Скинь головне оцю історію. Ну, давай. Скидаєш, да, знешкодження? Робиш? Так, я так бачу. Скинулися. Добре. І, до речі, я зараз можу ось це зіграти. Ну, добре, давай, це буде непогано. За який ресурс ти граєш? О. Давай за оцей. Добре. Ваканда навіки, кричить пантера, і обираю, в якому напевно, порядку. Напевно, треба знову дві загрози прибирати, так? Ну, можна, так. Да. Так, перемістіть одне поранення, а сюди, а туди. Так, є. Потім, виберіть гравчезу, дайте одне поранення, виході, та кожен посіпатися. Є, трошки знову і пошкарябав. І дві загрози. Дві загрози знімаються, добре. Тобто я чотири зняв, так? Так. Що далі робиш? В принципі, я можу зіграти ще ось цю карту, але вже за оце вібрані. Добре, вібраніум. За яким, до речі, приперся що? Цей носоріг? Ні, давай електрику. Добре, добре. Ось так. Добре, все? Так. Так, раз, два. О. Розвертаємося. Я, до речі, зможу ще підлікувати. Ну, подивимось. Ти готовий, так? Да? Зараз дуже важливе буде. Два сюди приходить. Дві загрози сюди приходять, два жетончики. Правильно. І тепер він буде атакувати. Я буду прикриватися тигрою. Але в нього буде надмір. Тобто він буде атакувати так, що... І тебе. Це дістане і мене. І тому... 3 плюс 3, 6, 7, 8. 8 мінус 3, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але тигра моя загинула, але і ця штука скинулася. Дякую тобі, але... Так, тепер закінчилася колода, і ми маємо додати ось такий жетончик до нашого основного плану. Тепер буде сюди приходити, тобто буде швидше він втілювати план. Тобто нам той час, який ми втратили, бачите, як він на нас негативно впливає. Ну так. Головне нам пережити зараз цю історію. Я думаю, що ми йому почнемо дуже сильно шкодити. Сподіваюся. Подивимося зараз, як це буде відбуватися. Ну, я можу йому зараз Він буде тебе бити. Що ти робиш? Я захищаюся. Ти захищаєшся, добре. Давай, він б'є 3, плюс скільки підсилення? Ще 2. На 5. Ти на 2 захистився, тому тобі 3 прилітає, і у відповідь ти його дряпаєш на одиничку. Ні, не на 1. Ще на 2. Перед тим ти можеш зіграти свій апгрейд, якщо хочеш. Ось цей? Так. Да.
Граєш? Дуже цікавий апгрейд, нестримний, да? І він каже, що реакція після того, як ваш герой захищався, скиньте цю карту, розверніть його в готовність. У нас немає вибору, тому ми боремося і перемагаємо. Інших варіантів не дано, каже Капітан Америка. І контрудар. Реакція після того, як ваш герой захищався, це атака, тому ти скидаєш оглушення. Просто скинув оглушення таким чином. Добре. Добре. І тепер в нас... Завжди, я ж оцим міг, чи ні? Що ти міг? А, це атака, це да, атака, да. І до мене знову підривник Гідри приходить. Я не можу прийняти на себе два поранення, тому що в мене і так два, тому, на жаль, приходить сюди ще одна загроза. Ну, будемо тебе лікувати. Та я полікуюся. Нам треба знешкоджувати отам от. Ну, давай, що в тебе? І, на жаль, це зобов'язання, державні справи, це зобов'язані тічали. І ти маєш або виснажити тічало, вивести цю карту з гри, або вибрати і скинути апгрейд з характеристикою Чорна Пантера під вашим контролем, скинути це зобов'язання у відбій сюточок. Або ти якийсь апгрейд скидаєш, або ти виснажуєш свого, переходиш в альтер-его і виснажуєш. Приймай рішення. Скидай. Добре, добре. Скинув? Так. Все. Прийняв рішення поки що не чіпати ці зобов'язання, державні справи, так само, як і я своє адвокатське не чіпав. Скоріше за все, можливо, ще вилізуть. Але тепер переходить до нас хід. І давайте робити... А тобі потрібен буде, до речі? Тому що мені не потрібен. Мої так бойсників. Тобі буде не потрібен? Ну, так. Мені буде дуже потрібен. Ну, тоді я залишаю. Дивись, дякую. Ти сказав, що ми команда, ти сказав, що ти лікуватися не будеш. Ні-ні, мені не потрібно зараз лікуватися. Ні, я собі. А, добре. Ну, в мене хоча б 6. Добре, добре, ти полікувався і медкоманда закінчила свою роботу, в неї закінчилася медицина. І я хочу зіграти Люка Кейджа. Добре. 1, 3, 4. Да. Люк Кейдж – ось такий союзник, захисник, міцність. Цей персонаж входить у гру з карткою стану «Міцність». Послуги суперсилача, з вами говорить Кейдж. Він б'є на 2, знешкодження на 1, але в нього є міцність. Ага. І Пантера буде знешкоджувати на 2. Добре, Пантера знешкоджує. А Люк нічого не робить. Чому? Люк може бити і за це не отримує пошкоджень. Ні. Хочу, щоб міцність... Щоб він прийняв на себе удар носорога. Коли міцність буде. Зрозумів? Ну, добре. Ну, це? Як на мене, це краще буде. І я тобі моє так залишу. Граєш його зараз? Так, так, я буду зараз грати. Перший пішов. Я буду зараз грати. Ні-ні-ні, постривай. Мені спочатку потрібно розіграти дещо інше. Так, а якщо там краще карти прийдуть? Я використовую ось цю історію. Одну рану і беру собі одну карту. Ну, далі. Тепер я хочу зіграти Гаммаструс. Він коштує, він дорогий, коштує цілих 4 ресурси. Вони в мене є. І що це за штука? Це дуже атака суперсила, дія героя, атака, завдаєте ікс поранень ворогу, максимум 15. Ікс – це кількість отриманих вами поранень, а в мене зараз 14 поранень. Ти не на ту натрапив, каже жінка Галк, і лупить його на 14. А чому максимум 15, якщо в неї всього 15? Ну, можливо, десь є карти, які дозволяють їй отримати більше здоров'я. І тому є ось перша така історія, коли ми, коли я її носорогу отак от зробили. Далі. Пекельна кішка знімає 2 загрози. О, вже краще. 100% краще. Далі. Використовую маєток месників. Перший. І прошу тебе теж дати мені маєток месників. Є хороші карти?
І я хочу зробити. Ти в разі чого зможеш мене захистити? Ну, якщо ти так сильно хочеш, то да. Я за 3 ресурси виводжу пересмішницю. Виводжу пересмішницю, і це союзник, реакція, коли пересмішниця входить у гру, оглушіть ворога. Ну, і це так... ви називаєте наукою, каже пересмішниця, і завдає оглушення носорогу. Так. Так. Вона приходить, завдає оглушення. І там поранення, може вона знешкодить? Зараз. Жінка Галк вбиває оцього підривника Гідри. А ти не хочеш перейти там, полікувати? А я оце думаю, що може я й перейду. Ну там може ти не будеш зараз його вбивати? Ну він на один просунуть, ну... Хто на один просунуть? Ну оцей. Ні, буду вбивати. Чого це? Ладно. Ну, тому що він же ж просунуть. Пересмішниця. Отак. І давай ми дійсно, мабуть, знімемо одну загрозу з плану. Так. Все, ми походимо. Так, і оце ризик. У мене всього одне здоров'я, але є два союзники. Може, ти все ж таки перейдеш? Головне, щоб в нього не вийшла ота історія, що він буде, може бити з надміром. Ні, ну ти може, лучше все-таки перейдеш. Добре, я переходжу. Вмовив. Ну, от ось. Я переходжу. Все, тепер ми беремо карти. В мене закінчується колода, і я маю взяти собі додаткову карту сутички. Я затасовую свою колоду. Да, мені зараз карту не повезло. Ну, в нього всього 10 життів лишилось. Так? Да? Ми можемо зараз навіть перемогти, коли... Ну, я дуже сподіваюся, що ми його зараз просто розіруємо. Я гамаструсом пів життя йому зніс. Ну, так. Так, один. 2, 3, 4, 5, 6. Угу. І повертаються всі мої назад. О, він мене бить. Постривай. Наступає фаза, оскільки тут вже є жетон прискорення, але я протестую, тому... Знову ж таки, 2 жетона загрози приходить, це не працює, тому що тривога працює тільки коли зараз буде, так, до речі, а ні, все правильно, потім вже ж воно передасться. Так, тому 2 жетона загрози сюди прийшло. Далі він буде тебе атакувати, але не може тебе атакувати, тому що в нього оглушення, він передумав тебе атакувати. І тепер він буде втілювати свій зловісний план, тому що я у вигляді зеленої жіночки, і він на 3 втілює. І ось тут тепер грається тривога і втручання, знешкодження. Коли лиходій втілює план, зменшиться кількість загрози, що кладеться на план на 1. Усі підрозділи прийом, кричить. І тому на 2. На 2 загроза. Вона збільшилася тільки на 2. Це все одно багато. Так, і тепер тобі одна карта сутички, і мені друга карта сутички. Давай. Напад на тебе. Ти герой, лиходій, вас атакує. Умри! Ну, я буду захищатися, можливо. Так, а чому? Захищайся Люком Кейджем. Ну, так він не зможе бити. Ну і що? Зато ти захистишся. Ну ладно. Давай. І 4 наносить, але міцний. Оскільки він був міцний, просто скидається ця карта. Так, і в мене цілих 2. Не стримати, ну що ж ти, лікуєшся, ага, носоріг. Думаєш, що можеш мене спинити, каже носоріг, і при цьому лікують 1, 2, 3, 4 на 4. От, ні, от негідник. А ще раз лікується на 4.
Раз, два, три, чотири. Я думав, що ми тебе вже перемогли. Ах ти ж! Ах ти ж такий негідник! І тепер це переходить до мене. І я буду першим гравцем. Ну що? Чи зможемо ми його добити зараз за цей хід? Питаннячко. Не певен. Я хочу зіграти маєток месників, подивитися, що в нас тут є. Що в нас тут є? Може, в тебе є ще одна суперсила? Моя. Та ні, немає. Немає, на жаль, немає. Немає. І немає ще однієї важливої карти, щоб я тут загрозами трошки поборовся. Ну ладно, давайте, я роблю, тут можна зробити дію, забрати пекельну кішку на руку. Я її забираю для того, щоб її знову ж таки зіграти. Давайте подумаємо за рахунок чого. Ось за рахунок цих трьох карт я граю собі пекельну кішку знову. І вона знову йде знешкоджувати. На два. У нас лишається шість. Так, пересмішниця. Пересмішниця. Пересмішниця в нас так само піде знешкоджувати. Все ж таки треба не давати втілювати йому план. Не давати втілювати йому план. Все? Ні. Ні, ні. І ще раз ні. І ще раз ні. Так. Я маю підлікувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я маю підлікувати себе. Так, а тепер. Я переходжу у вигляд жінки Галк і автоматично б'ю його на два. І ще на чотири буду. Так я ж не можу, да. На жаль, я не можу. На жаль, я не можу. Так я ж не атакував. Це тільки коли атакуєш. Ця штука так спрацьовує. Так. Ну, в принципі, все. Все? Так. Да. Ну, тоді я хочу. Маєток месників. Так. Дивись. За вартоносець граю собі ось цей апгрейд. Так. І потім за ось цей апгрейд. Угу. Ну, ресурс. Хочу собі ставити ось цей. Бронежилет. Чи тобі поставити? Ну, за плюс один захист. Ну, чи тобі поставити? Стильно виглядає і рятує життя. Як хочеш, приймай рішення. Ну, тобі він потрібен. Приймай рішення. Тобі він потрібен? Ну, мені, я не знаю. Я... Значить собі. Став. В тебе 6 життів, так. Да. Став собі. Тебе 5. 6 теж. Я поки що тримаюся, я жінка-галка. Що, все? Ні. Що ще граєш? Його атакувати чи знешкоджувати? Чи атакувати, чи знешкоджувати. Я думаю, що можна зараз... Я думаю, що треба його атакувати. Все ж таки 5 ми знизили. Давай будемо його потрошку бити, тому що треба його вже добивати. Все? Да. В мене якраз 4 карти, я нічого не... Хоча я можу одну карту скинути. О, в мене... Хоча я можу одну карту скинути. Да. Але мені вистачило. Тобі вистачило, так. А я, мабуть, одну карту скину і замість неї візьму собі іншу. Угу. Так ми... Не можна так. Чому? Я перед цим можеш скинути. Скинув карту, так. І добрав до свого розміру руки. Так. Тепер сюди 3 прилітає. Так. Він має мене бити, але пересмішниця виходить на захист і він б'є на 3. Ну, на жаль, не витримує моя пересмішниця, звісно ж, і помирає. Давай. Я захищаюсь. Давай. Він тебе б'є на 4, ти захищаєшся на 3 з бронежилетом, тобто в тебе один прилітає. Але я хочу зіграти ось це.
і знову підготуватися. І ти не забувай, що ти його подряпав своїми кіготочками. Так, і тепер в нас... Сутичка. Да, карти сутички. І моя сутичка каже про те, що фальшива тривога відбулася і мене оглушили. Ой. Да. А тут міцний. Ой-ой-ой, він прям зовсім не хоче іще і наступ. Наступ, да. Він зовсім не хоче. Чвал. Sorry. І тут, крім того, що він атакує, якщо така атака задає поранення персонажу, ви отримаєте оглушення. Так, Люк Кейдж, захищайся. Добре, Люк Кейдж захищається. І це 3 плюс 3, 5. Помирає. Да, він помирає. На жаль. Саме так. Може, треба було мені пекельну кішку виставити на захист. Я не подумав. Добре. Давай, твій хід. Зараз я хочу. Да, твій хід. Вібрані. Ось такі рукавичечки мені. Будь ласочка. І потім стань. Та хоча ні, давайте за чорну кішку Ваканда навіки. Так, давай. Тобто, я б хотів би ось це зірати під кінець. Якщо добре. Чесно. Так. Давай одну загрозу. Давай одну загрозу. Потім одне поранення ось так. Але в нього міцність, так, це злітає міцність. І потім на 4 йому. Тому що це пазурі пантери, і якщо це останній крок ефекту, то 4 поранення. Да, і в нього лишається 9 життів. А потім ще на 2. І потім ще на 2, так? Да? Так. Раз, два. Звісно, їй би Люкевич, я б ще на 2 нанісив. Це все? Так. Добре, тобто ти мені маєток месників залишив, я правильно розумію? Ну, тому що я не хотів сутичку ще брати. Супер! Супер! Тоді ми ж будемо робити те, що нам потрібно робити. Ну, по-перше, пекельна кішка традиційно для себе знешкоджує дві, прям моя така помічниця. Прям моя така помічниця. Так, тепер жінка Галк. Я використовую свій маєток месників спочатку. Я атакую, скидаю оглушення. І автоматично граю ось таку карту. Удар раз, два за цей ресурс. Тобто я знову розвертаюся. І я б'ю. І б'ю я на 4. Раз, два, три, 4. І що ж ви думали? В мене цілих дивіще. Тому ще одна грається за... Купу енергії, просто купу енергії. Розвертається і наносить фінальні 4. Раз, два, три. І ми перемагаємо цього носорога. А тепер ми розігруємо маєток месників, ти береш там якусь карту, потім за неї. А давай отак, дивись. Ще. А тепер дивись отак. Просто отак. Оп! І все. І... Герої перемагають, Бачиш, не зря ми тренувалися, не зря ми тренувалися грати в цю гру. Ось така в нас вийшла на початку дуже складна гра, тому що на початку ми втратили темп повністю. І я, чесно кажучи, не вірив, що ми витягнемо цю партію. Але, можливо, десь ми десь начитирили. Я думаю, що ви нам підкажете, якщо це було так. Якщо ні, то, на, то ми зробили все прям правильно. Ось така класна в нас вийшла партія. Якщо вам це сподобалось, ставте лайки, не забувайте. І коментуйте, звісно, те, що вас цікавить, те, що відбувається на столі. І якщо ви... за якоїсь причини ще не підписалися на наш канал, будь ласка, зробіть це, нам буде приємно. І до тоді, до наступних відео. Пока-пока!